Не поділили море. У пакистанському порту не змогли розминутися величезні кораблі. Як наслідок, у воді опинилися десятки контейнерів. Коли морська вантажівка «Толтен» прибула у порт Карачі, одне із суден уже було пришвартоване. Кораблю не вистачило буквально кількох метрів, аби уникнути зіткнення. Велетенське судно подряпало сусіда та ще й відправило у воду зо два десятки контейнерів. Досі в порту намагаються витягти затоплений вантаж. Кажуть, пошкоджені контейнери можуть забруднити акваторію. Збитки від зіткнення велетнів іще мають оцінити.